Тетяна Петренко у свої 15 – майстер спорту України. На змаганнях із жиму штанги лежачи у третій спробі підняла штангу вагою 72,5 кілограми. Перший підхід був 60, а другий – 67,5. Я прийшла в цей спорт в 12 років, в 11. Займаюся я 3 роки, мені не так вже багато. І, ну, це чисто з цікавості і якось затягнуло. У мене є тренер особистий, також моя сестра займається для себе. За словами головного судді змагань Сергія Франкова, пауерліфтинг – це силовий вид спорту, який складається з трьох вправ – присідання із штангою, жим штанги лежачи і тяга штанги. Під час змагань учасники виконували один із елементів пауерліфтингу – це жим лежачи. Це другі змагання, які відбулися від початку повномасштабної війни, говорить Катерина Муляр, яка приїхала на змагання з Кам'янця-Подільського. Займається даним видом спорту 3 роки. Якось так до душі лягло. Спочатку я взагалі не знала про цей вид спорту, взагалі ніколи нічого не чула, а потім так якось відбулося і так, ну, подобається, з одним словом. Заслужений майстер спорту, призерка всесвітніх ігор Тетяна Мельник представляла команду із Кам'янця-Подільського. Сьогодні на змагання привезла команду, яка включає в себе спортсменів різних вікових категорій. У нас і жінки, які виступають в екіпірувальному жимі лежачі, і юнаки, і юніори, які виступають в класичному жимі лежачі. Також з нами приїхали представники Харківської області, які проживають в Кам'янці-Подільському в якості внутрішньопереміщених осіб. Тетяна Мельник каже, війна внесла свої корективи у спортивне життя. Продовжувати займатися так, як ми робили це до війни, було вкрай складно. Багато спортсменів виїхали за кордон, ну, звичайно, це представники жіночої статі. Також зрозуміло, що і виїзди на змагання стали більш ускладненими, але я хочу зауважити те, що спортсмени дуже самовіддано віднеслись до цієї ситуації, вони продовжують займатися, продовжують робити свою справу. Свою другу спробу у жимі лежачи 160 кілограмів вдало подолав спортсмен, який приїхав з Нової Ушиці – Даніїл Дементів. Каже, у даному виді спорту з 14 років. Займаюсь приблизно 4 роки, тренує мій вчитель інформатики, так само він і тренер. Заохочив мене цей вид спорту, я почав займатися. Перший раз так само поїхав сюди, встановив друге місце. І мені дуже сподобалось. Зараз вже 4-разовий чемпіон області, 2-разовий чемпіон України. В планах поїхати так само на чемпіонат України, на чемпіонат світу і чемпіонат Європи. Всього, зазначає головний суддя, у змаганнях брали участь 70 спортсменів з області. У нас всі вікові групи – це юнаки, дівчата, юніори, юніорки, чоловіки, жінки та ветерани. Це команди «Городок», місто Хмельницький, Новоушицький район, Староконстантинівський район. І є декілька осіб внутрішньо переміщені особи з Харківської області. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.